Солодкий борщ. Дніпровський кондитер Дмитро Никифоренко випікає незвичайні торти у вигляді органа, космічного корабля, дракона і навіть сала. Втім, знаменитим став завдяки торту у вигляді каструлі з борщем, з черпаком, кришкою, хлібиною, чесником і цибулею. Як кондитер створює свої шедеври і з чого все почалося, знає наша Галина Ізмайлова. Нет секретов. И наоборот, я считаю, что все мои секреты, конечно, знать никто не должен. Тільки ті, кому я довіряю, наприклад. Дмитро Никифоренко пече торти понад 10 років. За освітою він повар та еколог. Проте, говорить, працював і охоронцем, і на будівництві. Бо куховарити було невигідно. Потім у нього з'явився син. І вони з дружиною спекли на його день народження торт. І виклали в інтернет. Друзям він сподобався. Відтоді й пішли замовлення. Перші роки, мабуть, я боявся взагалі їх безумно робити. Особливо, коли були тяжкі закази. Коли було особливо два закази рядышком, я от садився в розтіреності і плакав. Та з часом, каже, і досвідом досяг майстерності та упевненості. Відтоді на пік говорить не одну тисячу тортів. Зізнається, не кожен кондитер зможе робити такі солодкі витвори мистецтва. Втім, переконаний, це не лише дар чи талант. Це безумно тяжкий труд. Устаєш, руки болять, постійно кості болять. Наверное, приравнивались к тим же самим сталеварам, які там тягають сталь і все остальное виливають, тому що це безумно тяжело. Із тисяч тортів Дмитра Никифоренка прославила його саме каструля борщу. Фото з нею облетіло інтернет. Кондитеру почали телефонувати журналісти, а клієнти – робити більш складні замовлення. Говорить, каструля з мастики, так само, як і хлібина, сало і часник. Все їстівне й робив власноруч, як і всі фігурки та елементи на інших шедеврах. Ідея не моя. Ідея клієнта, який заказав мені цей торт. Ця внучка заказувала для бабушки, для своєї любимої тортик. Вона мене попросила: Діма, от хочу от щось от таке. От. От щоб там хліб лежав, лук лежав, чеснок, от, кастрюля з борщом, обов'язково віженки, щоб були нарисовані. У бабушек у всіх же ж були кастрюльки білі, це з вишенками. Як виявилося, це вже не перша солодка каструля Дмитра Никифоренка. В прошлом году делала торт для своего дедушки, он у нее сибиряк. Мы делали кастрюлю из пельменей. Тоже открывалась крышка алюминиевая, здоровая кастрюля, полностью налепленная пельменей. Тоже черпак не торчав. Дмитро Никифоренко зізнається, не розуміє, чому таке враження справив саме торт борщ. Вважає, у нього є й більш складні та кращі роботи. Це і торт яхта, і космічний корабель, і торт орган. Це я робив для заслуженої органістки України. Вона в нашому органному залі працює. І її супруг заказав мені торт такий. Ми робили великий орган, такий здоровенний. Нині Дмитро робить торт-сало. За кілограм своїх шедеврів Дмитро Никифоренко править від 450 до 600 гривень. Тут, на домашній невеликій кухні, Дмитро самотужки щотижня робить по кілька шедеврів, у які вкладає душу. Галина Ізмайлова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».